Доброго дня, шановні журналісти, шановні громадяни. Я черговий раз хочу привернути увагу до теми незаконно затриманих і утримуваних наших громадян на території Російської Федерації. Нам всім і всьому світу вже відоме, добре відоме ім'я нашої героїні Надії Савченко. Так само нам добре відомо ім'я Олега Сенцова. Але я хочу сказати, що не вони одні є зараз політичними в'язнями, українськими громадянами, які перебувають в російських в'язницях. Рік назад були незаконно затримані на території Російської Федерації два наших львівських молодих хлопця Богдан Ярошевський і Юрій Яценко. Через півроку складних і дипломатичних переговорів, і зусиль громадськості, офіційних дипломатичних кіл Богдана вдалося звільнити. І лише 10 днів назад Юрій Яценко після року відбування в російській в'язниці теж повернувся на батьківщину. Я думаю, що правильніше буде надати йому слово йому, і щоб він сам оцінив, проаналізував і розказав ситуацію, яка відбувалася з ним, і та інформація, яка є в нього, про інших затриманих і незаконно утримуваних на території Російської Федерації. Прошу, Юра. Доброго дня. Я звільнився з СІЗО Російської Федерації лише в тому місяці. Я знаю, яким методами діє ФСБ для того, щоб змушувати наших українців давати неправдиві свідчення проти своєї держави. Мене просто підвисили на дерево, з мішком на голові декілька годин били в пах для того, щоб я дав свідчення, ніби мене чи то Ярош, чи то Наливайченко прислав для ведення диверсійної діяльності в Росії. Під таким тиском можна не тільки в тому зізнатися, можна зізнатися навіть в тому, що ти вбив Кеннеді. Зараз в Росії перебуває щонайменше 10 політичних в'язнів України. Вони не мають абсолютно ніякої підтримки. Тобто формальна державна підтримка існує, консули працюють, але цього недостатньо. Потрібна фахова юридична допомога на найпершому етапі, зразу після затримання. Грошей на таку допомогу немає. Обов'язок України як держави – захищати тих своїх громадян, які в такий складний період перебувають в тюрмах Росії. І перш за все на це мають звернути увагу наші державні керівники. Наші в'язні потребують підтримки, вони знаходяться в повній ізоляції. Єдина можливість їм допомогти – це міжнародна підтримка, це висвітлення в засобах масової інформації і це надання кваліфікованої юридичної допомоги. Я тут знаходжусь перед вами лише завдяки чуду і завдяки тому, що мене дійсно підтримали свідомі люди. Я дякую пану Михайлу Хмілю, який один з небагатьох відкликнувся на допомогу і підтримав мене, генеральному консулу Брискаленкові і громадській організації «Євромайдан СОС». Зараз тут є Марія Томак, яка зробила дуже багато для мого звільнення. І вона скаже, що потрібно робити в подальшому для звільнення наших українських політичних в'язнів, які зараз сидять по тюрмах Росії. Доброго дня. Спасибі за можливість виступити тут. Марія Томак, Центр громадянських свобод, Євромайдан СОС. Я хотіла звернути увагу на кілька дуже практичних моментів. Значить, ми найближчим часом, як громадська ініціатива, як громадська організація, звернемося до всіх депутатських фракцій з проханням взяти шефство, опіку над різними політичними в'язнями. Батьківщина, ми знаємо, підтримує Надію Савченко. На превеликий жаль, Надія Савченко не одна, хто потребує підтримки. І ми на зв'язку перебуваємо з родичами різних політичних в'язнів в Росії. От. І я просто хочу назвати їхні імена, тому що вони навіть не звучать в інформаційному просторі. Наприклад, Станіслав Кліх. 10 місяців його родина не знає навіть, де людина перебуває. Тобто його мама 24 години на добу просто плаче.
консул не має до нього доступу і так само немає коштів на кваліфікованого адвоката. Попри те, що ця тема є в інформаційному просторі, але навіть такої елементарної речі, як оплатити адвоката, родина не може, і вона справді потребує для цього підтримки. Далі, хочу сказати про справу Солошенка Юрія. Це відома, ну, відносно відома справа полтавського колишнього керівника одного з оборонних заводів оборонної промисловості, якого звинувачують в шпигунстві. Так само родина потребує підтримки кваліфікованого адвоката. Це найелементарніша річ. Але наразі українська, ну, я не буду звинувачувати державу, добре. Давайте говорити про себе, громадськість. Ми маємо щось зробити для того, щоб люди принаймні мали це мінімум, кваліфікована юридична підтримка. Далі, дуже нас непокоїть справа Сергія Литвиненка. Це людина, яка проживає зараз на території, яка є окупованою в Луганській області. Його звинувачують в тому, що в скоєнні воєнних злочинів, хоча він не був власне бійцем Нацгвардії, він не є бійцем Нацгвардії. І ще в серпні минулого року була опублікована заява, можливо, хтось із вас бачив, про те, що власне Литвиненко пише про те, що над ним знущаються, що до нього застосовують тортури. От, і так само ми не маємо можливості йому, тобто, якимось чином допомогти, і ми не контролюємо процес юридичного захисту, хоча в його справі це ще можливо. Я хочу згадати справу Вигівського. Це киянин, який поїхав в Крим на один день, якого буквально з потяга відразу зняло ФСБ, відправило спочатку в будівлю СБУ, де його страшенно били кілька днів, потім доправило до московського Лефортова, яке відома в'язниця, як в'язниця КДБ, де перебувають начебто найжахливіші злочинці. Це все люди, які, я хочу ще згадати про Кирила Селівончика, це громадянин Білорусі, який, по суті, постраждав за Україну, його на 2 роки посадили за перепост картинки на захист України. Тобто це абсолютний абсурд, і, звичайно, у нього є адвокат, але так само, ну, добре було б нам принаймні стежити за цією справою. Тому я ще раз хочу наголосити, що ми, як правозахисники, ми будемо звертатися до всіх депутатських фракцій, і звертаємося зараз з проханням підтримати цих людей, допомогти їм з юридичною допомогою. Тому що, ну, ми вважаємо, що це наш моральний обов'язок. І друга річ – це те, що ми закликаємо взагалі всіх громадян знайти, ми, власне, поширимо цю інформацію, але знайти навіть зараз адреси СІЗО, в яких ці люди перебувають, нескладно. Пишіть їм листи, просто повідомляйте їм про те, що ми про них пам'ятаємо, ми про них знаємо, ми розуміємо, наскільки їм складно, тому що абсолютно до всіх цих людей застосовується щонайменше моральний тиск, тобто, як правило, застосовуються тортури, які застосовувалися до Юрка. Тобто, як це пережити і не зізнатися в тому, що ти або правий сектор, або що тебе прислав на Левайченко, взагалі не зрозуміло. Тому спасибі. Чи є запитання, колеги? Дякуємо за увагу.